До вашої уваги інформаційний випуск телевізійних новин Миколаївщини на годиннику 17. В студії працює Ольга Бережна. Добрий вечір. 30 травня комунальне підприємство «Миколаївводоканал» оголосило про намір укласти договір щодо ремонту колектора по вулиці Ліскова, ТОВ «Укрспецобладнання». Згідно з інформацією, вказаною на Прозоро, очікувана вартість робіт становить понад 8,5 мільйонів гривень. У нас 6 пропозицій поступило. У нас 6 пропозицій надійшло. Різняться, звичайно, ціни ті, що нам запропонували підрядники свої. Різняться аж в 3 рази. Мінімальна ціна була 8,5 мільйонів. Наш підрядник – миколаївський. Максимальна ціна була 23,5 мільйони. Київський підрядник запропонував за свої послуги. Той підрядник, який запропонував за 8,5 мільйонів зробити роботи, запропонував нам термін мінімальний – це 3 місяці. Там 485 метрів. Необхідно замінити нам труби каналізаційні. День працівників водного господарства щорічно відзначається у першу неділю червня. Напередодні свята привітали 35 представників цієї галузі з різних районів Миколаївщини. У управлінні нараховується 250 чоловік. Є 3 дільниці, обслуговують 31 тисячу гектарів землі, 5 районів області. Складна робота чи не складна, я вам скажу зразу, що складна. Саме головне, що в нас на сьогоднішній день немає фахівців, таких, які б могли обслуговувати нашу систему. В Миколаївській області налічується 108 насосних станцій, які були зведені для зрошення. Лише 50 з них функціонують. Нам показали 4-ту насосну станцію. Обслуговує вона 3999 гектарів. Сергій Лакутін працює начальником дільниці номер 2. Розповідає, насоси не виходять з ладу, адже їх періодично лагодять та перевіряють. Робота зупиняється з інших причин. Ну, птиці, ластівки. Ну, як боремося? Поставили захисні сітки. Вони особливо не заважають, тільки що після себе залишають бруд. На трубопроводі в степу там вирізали кусок труби. Невідомо хто. Своїми силами владнали, зашили. Це, звісно, не добре, що трубопроводи там якісь проходящі, недобросовісні, як сказати, люди там дозволяють собі маленькі там шалості чи воровство. А цей насос поставили півроку тому. Він економить 600 тисяч гривень. Поставили насосну на дамбі. І перекачуємо воду із засільського сахарного заводу з пруда в пруд номер 3 на балки Івановській. Економить, вважайте, 3 насосні станції перекачки по Явкінській системі, а тут ми задіяли 1 насосну станцію перекачки. Сокращається путь в 3 рази, вмісто 110 кілометрів, 30 кілометрів. На сьогодні найбільша кількість систем поливу знаходяться в Снігурівському, Вітовському та Вознесенському районах. В області десь порядка 200 дощувальних одиниць. На сьогоднішній день вже полито порядка 20 тисяч гектарів зрошувальних земель, що вдвічі більше, ніж в минулому році. В минулому році було на цю дату десь 10 тисяч гектарів. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Другий регіональний фестиваль театрів ляльок та студії лялькового мистецтва «Кришталева лялька» відкриється у Миколаєві завтра. Про це стало відомо сьогодні у ході прес-конференції, яку організував Миколаївський академічний обласний театр «Ляльок». Протягом 3 днів колективи з 5 областей України представлятимуть на миколаївській сцені свої спектаклі. Відкриває фестиваль Маріупольський театр «Ляльок». Колектив привіз казку «Маленький принц». Директор театру Ірина Руденко розповідає, повість Антуана де Сент-Екзюпері трохи інтерпретували. Ми трошки скоротили, зберігаючи сенс, щоб дітям було зрозуміло. Без цих всіх хитромудростей, щоб дитині було зрозуміло.
Може бути, що критики скажуть, що не можна було. Але мені найголовніше, щоб діти розуміли, про що. Критики скажуть, що не можна було. Але мені найголовніше, щоб діти розуміли, о чому. Маріупольський театр «Ляльок» у Миколаєві вперше. Це перший опит. Мені сказали, на раді, я навіть не... Це перший досвід. Ми невимовно раді. Я навіть не знаю, як так вийшло. Раптом я отримую лист, що нас запрошують на фестиваль. Ми відповіли, зателефонували. Ми взагалі мріяли в Миколаїв. Наш драматичний театр, наш старший брат, активно в Миколаїв приїжджає. У них є обмін з Миколаївським драматичним театром. І я мріяла. Бачите, мрії збуваються. Не повірили своїм очам. Невредно мечтати, мечти збуваються. Ми навіть не повірили своїм глазам. У спектаклі беруть участь 19 акторів. 16-річна Ганна у театрі 2 роки. Мріє пов'язати з драматургією своє життя. У виставі грає роль троянди. Заграє з маленьким принцем, але робить це в своїй манері. Вона ображається, вона може вимагати чого там, принесіть мені ширму. Та при цьому вона дуже кохає маленького принца, але її гордощі, вони не дозволяють їй відкритися йому. Тобі треба через ляльку передати усі ці емоції. Ти тримаєш цей листок, тримаєш її голову і так. Це дуже... Одразу й важко, так при цьому це захоплююче, навіть слів немає, як сказати. Це треба тільки от проживати. Ілля грає на сцені театру та працює з лялькою 3 роки. Улюблена роль – лист з маленького принца. Каже, цей персонаж мислить дуже по-філософськи, цим і цікавий. Це, з одного боку, дуже філософська роль, а з іншого – це такий простий лис, який живе, він просто хоче бути кимось любимий. Тобто він хоче, щоб маленький принц його приручив, він хоче бути потрібним йому, хоч комусь. Вистава «Маленький принц» відбудеться завтра в Миколаївському академічному обласному театрі «Ляльок» о 10:30. Вікових обмежень немає. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Чиновники Миколаївщини залишили кабінети і спробували себе в якості спортсменів. Другий етап 16-ї спартакіади держслужбовців відбувся в селі Чорноморка Очаківського району. У 5 видах спорту змагались 200 учасників. На парад вийшли 14 команд. Церемонія відкриття та вітання учасників. А далі спортсмени-держслужбовці розійшлися згідно з поданими заявками. Хтось вправлявся з ракеткою. Досить такий високий рівень підготовки спортсменів. Ну, побачимо. У нас дівчина грає в шахи, вона вже не перший раз вигравала обласну спартакіаду по шахів. Досить непогана футбольна команда Очаківщини. Ну і так, де потрошки. Я особисто виступаю в шашках. Побачимо. Прихильники активних видів спорту грали у футбол та волейбол. Переможцем у загальному заліку стала команда Миколаївської облдержадміністрації. Наші люди приїхали сюди, виплеснули свої емоції, свою негативну енергію залишили і як в дитинстві змагалися, брали участь у спартакіаді, показали свої досягнення. Це головне. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Наступний випуск вже о 19:00. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.